Доброго здоров'я, дорогі краяни! Моє вітання, шановні краяни! Сьогодні на гостини до програми «Будьмо знайомі» на творчі посиденьки я запросила провідного методиста обласного центру народної творчості Сергія Бугая. Тож, будьмо знайомі зблизька! Вітаю вас, шановні земляки! Пане Сергію, ви народилися в селі Човновиця Оратівського району. Так. Ну, можна вас називати своїм земляком? Можна, звичайно. Так. І як сталося, що ви студент і потрапили в будинок народної творчості? Ну, це сталося, знаєте, як завжди. Але навчаючись у Вінниці, спочатку навчався у Вінницькому 5-му професійно-технічному училищі номер 5 за спеціальністю столяр-будівельник, виробник художніх виробів з дерева, художник розпису по дереву. Найбільше то прив'язалось не так столяр, як художник. О, але закінчивши університет, училище, я... А університет який закінчили? Аграрний. Звичайно, трошки інше, бо хотілося щось інше, але вже по можливості поступив, тому що тут якось так, я дуже люблю природу, люблю рослини, квіти. І прив'язався я до тої такої професії, як агроном. Але вибрав непросте направлення, а садово-паркове та лісово-рекреаційне господарство. Хоча і в дипломі пишеться, що агроном. Але я собі знаю, що направлення у мене садово-паркове та лісово-рекреаційне господарство. Я дуже люблю квіти і малював квіти, тому що навчався, коли в училищі, то декоративного розпису. Спочатку це був петриківський розпис, а потім і багато інших розписів, які поступово я опанував. І, як то кажеться, не міг сидіти на одному місці. Постійно щось нове, багато чим цікавився. І так сталося, що в моєму житті я знав про такий центр народної творчості, але я час від часу заходив на якісь виставки, які там постійно проходять, але ні з ким не був там знайомий, тому що якось не доводилося мені познайомитися. Може, тоді, напевно, я був такий якийсь сором'язливий, і мені це було якось навіть не по собі, щоб взяти першому і познайомитися. Але з часом, коли я навчався в університеті, я зробив декілька своїх таких виставок в університеті. Ну, студенти бачили хто, звичайно, викладачі бачили. О, і потім мені запропонували, що а чому ти не береш участі в інших виставках якихось? Ну, і я захотів, перша була моя спроба взяти участь. Я думаю, я щось намалюю таке, що ніколи таке ще не малював. Ну, звичайно, це було зразу невдало, тому що я намалював і не подумав трохи, тому що то була така сучасна креативна робота. О, звичайно, коли я прийшов на виставку, 60, от вже не пам'ятаю яка, ну знаю, що 60 якась виставка, чи 65-та, чи 66-та обласна виставка майстрів народного мистецтва Вінниччини. І я взяв, приходжу, мої роботи немає. Мене так це прямо аж за душу взяло, ну і нема моєї роботи. Кажуть, в народі да. заїло. Да. Але я пішов, але думаю, треба ж піти забрати, пішов. Ну, тоді я познайомився з Оленою Іванівною, це заступником директора. Вона сказала, ваша робота дуже креативна, і вона не вписалася в цей народний стиль. Ну, я думаю, ага, значить треба щось робити народне, і дійсно, щоб воно відповідало народному. І наступна була моя вже така спроба, вже хоча я не тільки цим займався, якось кілька років не заходив. Напевно, образився трошки, Але з часом, закінчивши університет, мене попросили
в селі, в моєму рідному селі, сказали, а ти ікони не пишеш? Я кажу, ні, не пишу. А попробуй, а хіба ти не зможеш написати? Я кажу, то слухайте, я ж не, в мене і благословіння немає, ну як я буду писати ікони? Та прийди до священика, тобі дадуть благословіння і попробуєш написати. І так сталося, ну, почав я писати. Я кажу, кого ж я буду писати першу? Ну, в нас там є така жінка, Сокур Галина, вона ніби як при церкві вона там. І вона каже, я тебе буду перший клієнт, я замовляю тебе, зроби мені великомученицю Галину, напиши. Я кажу, я попробую, я купив фарби, вже розузнав, як себе, тому що маслом я ніколи не писав. І почав писати. Напрочуд, я сам собі здивувався, вийшло з першого разу і вийшло, вийшла ця ікона, і вона каже, о, а ти казав, що ти не вмієш. Ну, вже, звичайно, одна за другою, потім була трійця, яку я написав, а за нею і пішли великомученики, і святі, і преподобні, і так, небагато. Батюшка тебе благословив. І сказав, що коли розписували храм, тому що я не один там розписував, там і ще одна дівчина розписувала храм, але він сказав, з Божою поміччю, потрошки, ми розпишемо всенький храм. Але час від часу, я й сьогодні працюю, час, коли в мене є вільний час, я працюю, і на благо церкви щось допомагають, щось від мене така, знаєте, кажуть, лепта в храм. Але все одно, я це не покидаю займатися. Ну, і як кістишки привели, і тебе взяли на посаду? На посаду. Потім я прийшов, після того, вже восени, я як зараз пам'ятаю, це 5 жовтня, прийшов я, монтували якраз виставку декоративного мистецтва, ну, 60, вже от 9-та, здається, виставка. Я приходжу, хотів же ж участь взяти, ну, прийшов, приніс свої декоративні роботи, вже петриківський розпис приніс, такі, ну, побачили дійсно, що гарні роботи, все, чому будемо раді. І почали питати, де ти працюєш? Я кажу, я зараз на даний час ніде не працюю, шукаю роботу. Ну, і тут завдяки моїм колегам вже сьогоднішнім, о, і директору, це Цвігун Тетяні Омелянівні. Ми з нею поспілкувалися. Вона каже, виходь на роботу завтра. Я кажу, як, так зразу? Ну, виходь. Ти зацікавлений в тому, що працювати. І вакансія була. І була вільна вакансія, було, тому що дівчата були в декретній відпустці, і була декретна, тільки в нас, на жаль, декретне місце. Я кажу, ну, хай буде. Я кажу, ну, треба що десь кудись йти. І, знаєш, я переб'ю, вибачаюсь. Тетяна Омелянівна сказала, ой, прийшов такий хлопець, Боже мій, ми про таке давно мріяли. Ну, то що, як він на декретній відпустці? Але вона спочатку каже, що на декретній відпустці, а потім вже з часом каже, треба нам додати якусь посаду, ага. І треба ж взяти на роботу. Ну, спочатку я був художником, на посаді художника, але потім став я на посаду провідного методиста з виставкової діяльності. Ну, звичайно, робота – це цікаво, але разом з тим, коли я тут працював, я почав дуже багато чим займатися. Я ніколи не думав, що є такий, що є стільки людей творчих, талановитих. І, звичайно, саме особливе, що мене вразило, що це люди, які несуть культуру, несуть традиції, зберігають їх і продовжують. Ви як в тому вулику, що це несете мед? Це всі, хто щось роблять. До української культури, на українську культуру працюєте. І я зацікавився в цьому, почав займатися, думаю, ту саму ікону, а думаю, познайомився з Іваном Івановичем Горобчуком, відомим художником, познайомився, мене зацікавили його роботи, ікони, думаю, попробував я зробити, вийшло. Думаю, але я не буду ж робити плагіат, тому що це некрасиво, не. Ну, я щось своє додавив, щось так же, щоб це було індивідуальне. Потім вишивкою, думаю, та хіба це я не вишию собі сорочку? Думаю, ну, там, думаю, щоб ніхто не сміявся, буду шити, щоб ніхто не бачив. Щоб ніхто не бачив. Але і вишив одну сорочку. Потім якось так вийшло, що чомусь мені захотілося чорна. Потім мені казали, що це тебе чорна? Де це ти бачив, щоб була чорна вишиванка? Але потім думаю, ні, треба ще білу вишити. Вишив білу. А потім узори де брав? Узори відшуковував себе. Спочатку якось мене так зацікавило, тоді кажуть, а вишій таке, як в тебе в селі шили.
Я почав шукати, звичайно, чоловічу старовинну сорочку знайти, це проблемно. І я на фотографіях там деякі орнаменти, такі там хоч чорно-біла, але все одно хоч частково було видно. І я понаходив. І почав вже відтворювати, звернувся до людей, які займаються такі швидше. Вони порекомендували, сказали, да, це дійсно непоганий орнамент, який ти міг би використати і зробити собі вишиванку вишити. Ну, а каже, хто тобі буде шити? Що мене саме, коли я цікавився, хто тобі буде шити? Мовчу, нічого не кажу. Прийшов, купив тканину, вибрав мене, на чому краще. Льон, звичайно, вибрав нитки. Ну, бачу, що так з пристрогою всі якось так дивляться. Думаю, що тут такого дивного. Але потім я зрозумів, що дійсно дивно, тому що чоловік вишиває. Але це було в мене таке захоплення, звичайно. Ну, воно перегоріло чи зараз? Певний час. Але ні, я зараз працюю теж над одною роботою, але це якось так затягнулося вже, бо дуже довго. Але я захотів, коли я вже тут в центрі працюю, то я захотів вже, думаю, ні, а давай я щось таке дійсно справжнє. І от я захотів вишити сорочку собі, не просто хрестиком і там якась орнамент, а захотів замковою низю. Мене так це, думаю, прекрасні такі орнаменти, які несуть в собі таку сакральність і таке якесь значення. Я сьогодні шию таку вишиванку, вже напевно, що, можливо, після Нового року вже буде завершена. О, і ця робота вже я можу одягнути. І вже тоді покажу, як, наскільки колоритно і дійсно, що вишивка Східного Поділля. Тому що чому саме кажуть Східного Поділля? Тому що трошки вона відрізняється, саме Поділля і наша, особливо Вінниччина, це Східне Поділля. І вона має таку, коли я радився з людьми, то мені багато хто сказали, що вона несе дуже велику енергетику і взагалі позитивну, і нема нічого такого поганого. Каже, якщо ти там візьмеш чийогось орнамента і перенесеш його на цю вишиванку. Тому я саме працюю зараз в процесі. Цими днями в Центрі народної творчості відкрилася твоя персональна виставка «З глибини віків до наших днів». Так, так, це відкрилася моя така перша виставка на обласному рівні. Чому саме я вибрав обласний центр народної творчості? Тому що я тут працюю. Це моє напрацювання, яке протягом того часу, в який я працював в центрі, а вже минуло так 3 роки вже. І в цій виставці я хотів показати, донести людям те, чого вже, наприклад, на жаль, немає. Ось саме перше, це, наприклад, подільська орнаментика, яка сьогодні притаманна от в стінописі і на іконописі. Саме Поділля, особливо Східного, так як я вже перед цим казав, тому що вона особлива, вона настільки особлива, тому що вона, от ми привикли там Петриківка, Самчинський розпис, Слобожанський, і досить багато там російські, дуже багато різні такі розписи. А от наше Поділля, воно так сталося, що вже 80 років ніхто не займається цим, тому що немає потреби, прогрес іде вперед, люди вже це не використовують побутовому, і на побутових речах, і в хатах це не розписується. І я захотів це відтворити. Багато, звичайно, поклав часу для того, щоб відшукати, знайти ті якісь орнаменти, які колись хтось замалював, зберіг, написав якусь наукову статтю, чи наукову якусь дисертацію, чи книги, які наукові писали. Звичайно, коли я позбирав це все, потім я сів, і в мене так пішло натхнення, і я почав відтворювати. Я спочатку думав дуже довго, як це все відтворити. Тому що показати в сучасному якось його мистецтві, це буде недоречно. Треба його якось і зберегти традицію, і показати його в естетичному такому гарному вигляді, щоб це могло б прикрасити і сьогодні якусь частинку в приміщенні, чи в тій самій хаті, чи в квартирі. Тому я почав, придумав таку дуже цікаво, взяв такі глиняні миски, і на них, так як сьогодні може бути атрибут декору, взяв його і переніс частинку цього розпису на цю миску. Звичайно, вона покрита такими водонепроникаючими сьогодні матеріалами, але характерно для Поділля невелика гама кольорів. Буквально 2-3-4 кольори. 4 – це вже багато, а то так 3. Переважно це синій, червоний колір, трапляється чорний і ще жовтий. Зелений, звичайно, колір, він в природі
важко добувається. Якщо він добувався, то він швидко вигорав. О, і таку цілу серію робіт, це роботи, які були на мисках, таких тарілках, і роботи були ще на такі, як картина, оформлені. Вони трошки більші, тому я не брав з собою. Але на цих роботах я передав всю ту енергетику, ту традицію. Практично всі ці роботи, вони мають основу дерева життя. На Поділлі називався вазон, так званий. Тому що всі зображували його як символ роду, як могутність роду, родини і родинних зв'язків. Тому саме це. Але до того всього я захотів це якось так, знаєте, вже скільки я довго тут працюю, захотів це показати не тільки один розпис, а і я займаюся таким невеличким, я б не сказав би це колекціонуванням, але збираю багато матеріалів, збираю ужиткові речі, побутові речі, саме старовинні. Да, кажуть, збирач старожитностей. Старожитностей сьогодні це називають. Але я ніколи не кажу там колекціонер, тому що мені це якось як слово зразу якось так мене насторожує. Я збираю ці речі і показую їх, показую людям, можливо, хтось займеться, буде відтворювати це, покаже і дасть йому нове життя. Нове життя не в тому випадку, що стара сорочка, там вишивка, жіноча вишита сорочка, чи ті старовинні строї, вони можуть бути десь виступати в них, а може бути відтворена, вона опинула як копія такого самого, і може бути продовжуватом цього. Звичайно, я колекціоную саме тільки, колекціоную, збираю саме тільки з свого села. Мене це так зацікавило, тому що я дуже люблю свою землю. А це правда, що маєш на меті відкрити музей старожитностей в своєму селі? Так, це в мене не тільки це моє бажання, це бажання і є людей села, які хочуть, які підтримують, і вони не проти. Але для того, щоб це було, ми надіємося, що в будинку культури все-таки зроблять таку кімнату-музей, яка колись буде. Мені не шкода буде певну якусь кількість, а може і навіть всі речі віддати на той музей і зробити дійсно його достойним. Але тільки з урахуванням тим, що щоб я був впевнений і був з надією про те, що воно збережеться, що воно, якщо воно не тут збережеться, то воно в якомусь музеї збережеться, воно буде в архівах, чи щоб воно не просто взяли того самого цього рушника тканого, якому більше 100 років. Які ткани. Сьогодні немає потреби вже. Це з вашого села. Це так? З мого села. Який ніс певне значення, коли порахувати навіть ці лінії. От всі привикли, що рахувати там має бути, кажуть, непарне. То на цих рушниках оці лінії, тут видно 3 білих, 5 червоних, 3 білих, 7 червоних. І воно не повторюється. Практично всі числа, вони несуть якесь значення. Сьогодні вже ніхто не знає, що воно несе. Що воно має значення. Але оте ткацтво, яке колись люди робили його, вони знали, для чого це робили. Звичайно, це воно грало таку оберегову функцію. І сьогодні ми тільки можемо показувати, і люди, можливо, хтось зацікавиться ткацтвом. Та якби ж ремонт вашого будинку культури в селі здійснився б, швидесенько. Але ж там треба ж дах робити, все. Звичайно. Якби, дав би Бог, від даху залежить. Щоб зробили все-таки, вже, тому що в нашому будинку культури вже 40 років буде цього року, наступного року. І хотілося б, щоб зробили, тому що трохи протікає дах. Якби зробили дах, звичайно, мені здається, що це саме головне. Тому що все решта, то все можна потрошки, і можна зробити вже той самий якийсь такий косметичний ремонт. Голова сільської ради вас, енергійна жінка. Так, вона працює в нас, не покладаючи рук, тому що і зробили і ремонт дороги, капітальний ремонт дороги, і зробили, і провели освітлення по вулиці. Тому наше сьогодні, хоча ми з цією, знаєте, такою, сьогодні тенденція йде про те, щоб об'єднувались територіальні громади, знаєте, ми якось і не дуже й хочемо, тому що як кожне село, ми живемо своїм, ми бачимо, що в нас щось робиться. Кажуть, в гурті краще батька бити. Це правда, напевно, що так, але хочеться, щоб все-таки він був. Тому що навіть якщо він навіть не такого великого масштабу буде, але все одно, щоб я пропагую завжди і кругом кажу, щоб не забували ми свого коріння, звідки ми родом.
Я, наскільки, я кажу, я покинув би все і поїхав би до себе додому. А таких патріотів багато в селі хлопців, що можуть вишивкою зайнятися, старожитності шукати? Ви знаєте, я не можу сказати, що таких багато, але люди є такі, люди є, які цікавляться таким, вони цікавляться цим, тому що вони розуміють його не так матеріальну вартість, тому що воно матеріальної вартості нема ніякої, тому що для звичайних людей багато кому скаже «та, ганчірки». А для декого вони розуміють, що це духовне, що це вже те, що не повториться. І ти його більше ніде не візьмеш. Тому вдячним тим людям, які мені повідавали речі. Я завжди кажу, щоб ви не переживали, щоб ви не думали, що це десь продасться, віддасться комусь. Це, я кажу, це збирається для того, щоб ми показали, що ми маємо свою традицію, друге село має свою традицію. Ми маємо свої звичаї, вони мають свої звичаї. І так багато чого різного того, що ми повинні зберегти і показати нашим нащадкам, нашим сьогодні дітям, які вони вчать багато чого, але якось народного, тому що культура починається з народу. І, звичайно, ми привикли сьогодні флешмоб, сьогодні таке іноземних дуже багато слів, дуже багато сьогодні сучасних, якихось незрозумілих нам. А своє забувається. А своє забувається. Казав колись і писав Тарас Григорович Шевченко, учитесь, навчайтесь і свого не цурайтесь. Беріть саме краще, але свого не цурайтесь. Тому що якщо своє забувається, то на чужому ми ніколи не збагатимося тим, тею духовністю і України, справжньої, як то кажеться, України ми не зможемо збудувати, тому що ми не можемо відстояти свою ідентичність, тому що ми українці. Ми різноманітні, але ми українці. Сережа, я знаю, що ти виріс майже без мами. Скільки було тобі років, коли твоєї мами не стало, пішла в інші світи? Мені було 5 років. Але пам'ятаєш маму? Трошки пам'ятаю. Але зараз в мене є друга мама, яка мені замінила мою маму. Не називаєш мачуха? Ні, боронь Боже, ви що? Мама теж мама. Як мама, так з дитинства, так і привик казати мама. Тому що мама для мене і та мама моя, і ця мама моя. І я вдячний Богу, що вона в мене є, що в мене є такі батьки, що в мене є такі родина така, які мене підтримують, і вони мене підтримують завжди. Вони цінують те, що я займаюся, вони ніколи мене не упрекають тим, що навіщо це, кому це треба, вони підтримують. Вони вже, мама в мене працює листоношою, а тато працює сьогодні в школі. Але мама завжди там. А там тобі казали, там піди до тих, хто там просили тобі щось віддати. Там, а там вже всі ж переживають, дуже мама дзвонить. Я кожен день зізвонююся, питаюся, як все. Я ніколи, крім мене, є в нас ще нас три хлопці в родині. Нас три хлопці. І мама так хотіла, завжди ми хотіли сестру. Так сталося, три хлопці. Напевно, так повинно бути. Але ми всі, ми дружні, ми спілкуємося. Самі менші в нас ще навчаються в школі. Середній Вова ще вчиться в університеті. Я теж вчуся, але я заочно хочу. В магістратурі навчаюся заочно. Тому що як не є, ми не знаємо, що буде завтра, що буде, тому що з сьогоднішньою політикою, сьогоднішньою нашою незрозумілою цією. Страшно жити в сьогоднішній політиці. Ти не очікуєш, що буде завтра і що буде на наступний рік, навіть страшно передбачити, що буде. Ми думаємо, що буде вже завтра. Надіємося тільки на краще. Надіємося, тому що були бажання, хотілося втікти за кордон, але, напевно, щось мене тримає тут, тому що скільки не спробував, в останню... І передумуєш, так? Не то, що передумую, якісь робляться такі обставини, що ти змушений тут залишитись. І, напевно, то якийсь знак. Мені багато хто каже, це, напевно, тебе щось тут тримає. Не треба тобі нікуди, тобі треба тут бути. І я завжди поважаю тих, особливо старше покоління, тому що вони пережили стільки, скільки нам, напевно, те й не снилося. Тому що я ріс із прабабусею,
з нами жили наші покійні бабуня Ганя. І жив татовині батьки, дідуня Андрій вже покійний, царство йому небесне, і бабуня Маруся наші сьогодні. Це я завжди приїду. Тебе дідусь і бабуся дуже оригінальні. О, вони, знаєте, наші дідунь покійний і бабуня наші, тому що бабуня таке, знаєте, здоров'ям, але як на селі, ми ж привикли постійно всі в праці, працювати. І вони все життя в роботі, все життя в роботі. І наш дідунь – це така добродушна людина була. Це настільки добродушна. Сьогодні ми розуміємо, вже немає його вже більше як рік. Але таке відчуття, що він поряд. Що от ми приходимо, навіть я приходжу до бабуні, таке враження, що зараз він десь зайде до хати, чи він десь собі порається, там ми собі знаємо. Ну, не відчувається того, що його немає. Тому що наскільки була позитивна людина, наскільки він був, він переживав за всіх. Він постійно якось так, його постійно щемило за все. Він, але він завжди був такий оптиміст. Він, це, знаєте, комедіант. Я казав, це можна книжку написати. Мені Тетяна Миляєвна наша каже, ти маєш написати книжку. Ти стільки знаєш, тобі стільки розказує. Таких придебенців різних. Я кажу, слухайте, тому що я жив серед цього, я бачив це все. Розумієте, тут анекдотів не треба. Тут не треба щось придумувати. Тут воно просто от, побуті. В побуті, в процесі. Згадай якусь придебенцію. Ой, це придебенція, знаєте, це як кругом з горілкою. Ну це ж, знаєте, це ж ніде не придумаєш такого. Вони собі щось там візьмуть, бабуня десь там сховає. Та не від того, що він так. Це така, знаєте, напевно, це в жінок, в крові. Треба ховати. А не дай Бог буде пити, знаєте. І це десь сховає. І він не хоче його мити. Він прийде і це ж сміється. Сміється, вона каже, Андрей, а що вже? Найшов. А він каже, та ні. Вона каже, а що? Він каже, я. Та я щось забрав. А ти мені скажи, що тебе туди понесло? А він каже, це ж в них піч в хаті. І бабуня каже, у нас там завжди дрова розкладені собі і все. І вона каже, я літом завжди ж ніхто не топе, хліб не печеться. Вона каже, я поставила собі, ти закрила затулою собі, та й все. А він каже, раз ти, каже, вона каже, Андрей, що тебе туди понесло? Що ти там шукав? Він каже, сірники. Вона каже, слухай, це треба пропасти. Ну, що тебе туди? І каже, це кругом так. Каже, ти що, його нюхом чуєш? Вона каже, та. Він каже, ні. Воно, каже, само до мене дорогу йде. І каже, не від того, що людина хоче там чи випити, чи... Це про... Я кажу, у нього це як азарт був. Це бабуня сховає, а йому треба знайти. Я кажу, я наскільки їх згадую сьогодні, згадую дідуня нашого, я кажу, про нього ніколи ніхто, і в селі ніхто не скаже. Він нікому ніколи ніде нічого не відмовив. Але, знаєте, в нас в селі є одна така, я не знаю, можливо, це кругом так, але в нас в селі особливо є. Знаєте, кажуть, матюками обізвеш, і посваришся, і все, то півбіди. Ну, покажеш дулю, то я не знаю. Кажуть, я розпитував, чому так. Тому що, каже, гірше з усього, це дуля. Але наш дідунь, наскільки він наскільки позитивний, він оце так, бабуня там щось скаже, бабуня йому дулю. А він каже, Марусю, ну що ти мені ці дулі даєш? Тебе ще є, бо я спішу, тебе ще скільки є? Давайте, я буду вже бігти. Але я знаю таке в селі такі випадки, що слухайте, за дулі і пальці ламали. Тому що це правда, бо це ж розказують. Каже, багато таких випадків, що каже, дожене, де хоч тебе, найде, ну боронь Боже, дати дулю. Це така традиція десь. Десь воно, напевно, тому що в українській мові, наскільки я знаю, і всі кажуть, матюків колись не було. Але дуля то було, каже, то вже таке, то вже, каже, треба було так посваритися, щоб вже дулю дати. Вже, щоб вже, не знаєш навіть, як передати ту сварку або те, як передавалося. Казала Жанна Дмитренко, ваша колега, що, Боже, якби наш Сергій, та й це все описав про ті придебенці і сільські, це така книжка була. І каже, лінується. Ви знаєте, я розмовляти, каже, це, нас в селі кажуть, що дурному з горба збігти. Але, каже, розказувати можу сидіти цілий день, і лекції читати, і розказувати буду. А от написати якось, не знаю, чомусь
Нема мене. Я кажу, якби хтось тако з боку сидів писав, то це було б трошки друге. Я читав вашу коли книгу, читав, якби я прочитав від початку до кінця. І я читаю кожну предебенцію, і Правилівські предебенції, оця книжечка. І я тільки прочитаю одну, слухайте, і в мене в голові зразу своя предебенція, те, що я знаю, на подобі такого. Недарма ми сусіди. Хоч по селах, але все одно, знаєте, є дуже і родичі якісь пересікались. Ті сама вишивка, ті самі костюми. Я кажу, вони ті самі базар. А ярмарок, кажу, який був, це в животів, це всі, так, це вранці, так. Це всі їхали сюди. Тому що в нас до 37-го року ми були Київська губернія, Таращанський уїзд, Животовська волость. Ми теж так. О, але волость була у вас, і ми належали туди, до того села. І це ж всі, це ж та саме більше ярмарок. Чи кому треба було казати, чи свині, чи корову, це все їхали туди. І наші бабуня дуже багато розказували, тому що мої прабабуня, вони з Попівські. Ну, сьогодні Кам'яногірка, але... І Будьонівка вона була. А я за Будьонівку не знаю, але я знаю, що це Попівка. І в нас, вони колись попали, так було там такий хутір на Попівщину, а під час колективізації ти попали в Човновиць. Їдунь Трохим і бабуня наші Ганя. Це моєї мами дідунь і бабуня, а мені вже прабабуня і прадідунь. Але я їх пам'ятаю, їм дав Бог віка, прожили 90 років. І, як то кажеться, напевно, Бог їм дав той вік такий прожити. Але вони тільки просили одного. Я не хочу, щоб була при здравому разумі, щоб я ходила, чула і бачила. І так, і дав Бог віка, так і вони і прожили. О, і вони казали завжди, що не дай Боже нікому те, що я пережила, те, що я зажила. Але вони завжди, от в мене, коли вони мені розказували якусь от ввечері, якусь ще казочку чи що, знаєте, я був дитиною на тоді, вони ніколи мені не розказували щось таке, вони розказували своє життя. І вже пізніше я це зрозумів, тому що, що в них життя це було як це історія легенда. Країни. Так, да, це як легенда. І вони коли розказували от, про все те, що вони на своєму житті пережили, що вони бачили, а вони були 13-го року. Вони були вони родилися на Ганни 13-го, а були записані 16 січня 14-го. Але вони розказували про своє дуже тяжке життя, вони, яке в них було. О, і вже ж тут так сталося, що в мене родичі є... Практично всіх кругом наших селах, як і кругом нашого села. А звідки таке прізвище Бугай? Ну, Бугай – це в нас, це нашого покійного дідуня, це від ще діда Гиви. Ну, Гива – це на нього в селі так казали, бо він був записаний Іов. Іов тебе по-церковному так записали тоді. Але він був Гива. Але під час голодовки, вони були заможні такі люди, але під час голодовки дуже багато померли, лишився тільки дід. О, і два сини. Ну, батько і два сини. З них одних був Захарко і Мусій. То Мусія пішов на фронт, а родився тільки мій один дідунь. Тільки дідунь один. А вже від дідуня родився тато і дядько наш. Та й вже нас багатенько трошки. Нас вже троє, і дядька троє. Та й вже трошки більше бугаїв. А так був такий період, що був тільки один дідунь наш бугай. І з бабунею. А як ти був маленький, то на тебе казали, Сережка Бугаєць? І таке казали. І казали, та що таки не придумали, слухайте, це ж придумаєте. Але я завжди згадую, тато казав, Бугай не корова. І все, якось так. І я завжди це сприймав. Я ніколи в образу це не сприймав. Ну а що? Ви знаєте, у нас в селі зооморфні прізвища дуже поширені. І качур, і гусак, і шпак, і горобець, і лошак. І що там, це воно ж так... Мер Немирова, качур, з вашого села? Так, да, з моєї вулиці, його батьки живуть на вулиці у нас. О, і я ж кажу, цих таких прізвищ дуже багато. Тому мені ніколи я на це не... І Заєць є там ще... Але я ніколи на це не ображався. Тому що я собі знаю, нас там і в школі діти вчаться теж різні прізвища і все. О. Ніколи. Я знаю, знаєте, ще дуже, Боже, цих імен скільки старих. Тому що чомусь от такі якісь села, такі, ми от казали колись кінець світу, казали. Але що так? Багато хто з людей, там вони далі скоморошок не були, це ж колись так. Ти в них казали, Боже, десь пішов світа.
Це в світа, це може бути десь правилівку до вас туди пішов, то це вже в світа, бо це дуже далеко. О, і тут такі, знаєте, дуже багато таких імен. Імен, що сьогодні, наприклад, навіть я шукаю по книжках, його немає. І Афор, і Амброх, і Єврах, таких дуже багато, і Акакій. І дуже багато такі зустрічаються. Прадід, в мене Єврах дід. О, і це, кажу, що це дуже давні, дуже старовинні імена. І сьогодні я так шукаю, бо я цікавий, сьогодні там хочуть написати книжечку, о, то я долучаюся теж до того, шукаю, відшуковую якісь матеріали і фотографії старі. І вже люди, знаєте, коли людина починає, коли людина зацікавлена, вона тоді дуже багато чого розказує. Ну, коли їй не цікаво, і вона не знає, для чого це їй потрібно, але буває так, я йду, помагаю мамі пошту розносити. Мама вже знає. Це, каже, це Сергія посилати пошту нести. Хлопці пошли когось, це він 20 хвилин, він розвіз. Я як піду, ти мене нема цілий день. Вона каже, пішов із кінцями, все, десь нема вже. Каже, це вже десь кимось язиком зачепився, каже. А що ж, я зайшов тут до баби Каті, ти як? Вона хоче мені щось наспівати, треба записати, треба послухати, щось робити. А люди ж хочуть, їм треба поспілкуватися. Їм вже, я кажу, є такі, що їм вже і за 90, хочуть, а мені ще цікаво. Думаю, каже, ну, багато хто в селі дивується, він каже, ну навіщо воно тобі? Яко ви розумієте, те, що вони розкажуть, їх не стане, це вже не розкаже ніхто. Це буде в догадках, але точно це ніхто не розкаже. І вона, наскільки, я оце піду там, вони мені то те розкажуть, то те розкажуть, то те. Ага, та я вже дивлюся, це ось якогось разу пішов, а й на цих вихідних пішов там. Зустрів там бабу Тоню, там вона мені розказала. О, та я дивлюся, о, то в мене вже трохи друга картина намалюється про мою родину. Ще одні родичі знайшлися. І так багато, слухайте, таких речей. Але я все збираю, я кажу, дасть Бог, колись зберу, дасть, може, Бог розуму, щоб так, знаєте, написати ту книжку вже. Якою ти її бачиш? Але я бачу, що це було якісь історії, що це було і життя людей було, що це не просто було історія села. Історія села – це історія села, а це іменно що такої родини, зав'язано на цьому всьому. Щось наподобі вашої книги, знаєте, тому що у вас там більшості ці предебенці з вашої родини. Так само, як і ті люди, які, наприклад, ви описували, ви їх знали, знаєте, тому що ви з цим стикались. Так само і я. Але я хотів би це описати, почати з того, що, наприклад, конкретно з якоїсь людини, своєї родини, от її життя. Але щоб воно тоді так розійшлося, як от дерево. По всьому селу. Да, щоб воно розійшлося, тому що кожне село – це як одна родина. Це як одна родина. Вони настільки всі... От зараз вже такого немає, а раніше були всі такі. Але ж я вам скажу, що є. Тому що, наприклад, але вже немає, Сережа, тієї толоки, да, але, сільської, які да, збиралися. Да. Але кажуть, що нема вже тої толоки, але подивитися такого з боку, ще в селі ще є. Тому що нема такого, що я сам за себе. Біда приходить, як то кажеться, ти її не ждеш. У нас ось так кілька років назад, і в нас було пожежа була, і в сусідів наших, і там трошки далі якось так спалося. Це таке непередбачуване, техніка безпеки і дуже багато чого призвело до пожежі. То знаєте, вночі збіглися, все село збіглося гасити. І в нас так само, в нас було серед білого дня, і збіглися всі люди, всі дивися. Я казав, ніхто й не очікував, що таке, що на біду люди біжать. І сьогодні така традиція, що колись наші бабуні покійні казали, каже, треба ходити до всіх, провожати і на світ зустрічати, і на той світ провожати. Тому що, каже, я кажу, на що, чого ж вийде? Треба йти, бо як я помру, то до мене ніхто не прийде. То вони завжди, вони старалися... Сільська філософія, да, мудра. Що треба йти, родичі, не родичі, треба йти. Тому що це так повинно бути. Але дуже багато де це вже втрачено. Але ще, я ж кажу, я коли щось нове знайду, я тішуся. Для мене люди дивляться і кажуть, якийсь дурачок, розумієте? Але мені воно цікаво, тому що я розумію, що, напевно, на цьому всьому зав'язане життя. Тому що ми повинні, не повинен бути сам за себе, я собі все тримати. І я нікому нічого не розказую, я нічого нікому не показую. Я провожу ці самі майстер-класи, я долучаю, до мене питаються, що це коштує? Я кажу, це ніскільки не коштує. Я провожу для вас. Я провожу для вас, щоб ви зробили
свій вільний час, я ще займаюся реконструкцією. Дуже багато відтворюю, роблю також прикраси. І роблю, і я, Ганна Васильівна, дуже часто спостерігаю. У вас кожен раз, кожен образ, і у вас новий шедевр на шиї. Чи то з перлів, особливо баламути у вас і коралі. Але, знаєте, то... Баламути із Берлівки прийшли до мене. До вас подарували з Берлівки. А я вам хочу з Човновиці подарувати. Я сьогодні робив, точніше, можна сказати, що сьогодні, тому що вночі доробляв. Це таке намисто. Знаєте, кажуть, скло не бере на себе нічого і не віддає. Це нейтральний матеріал. Тому сьогодні я роблю такі прикраси. І воно гарно виглядає як на чорному кольорі, так і на світлому. Колись таке намисто називали, його так і називали, скляне. О, і носили. Але я його подаю вже в різних таких форматів, щоб це було гарно, естетично. О, і мене дуже багато хто просить. Є таке з чорного, то таке більше. А є таке ось біленьке, то яке буде дуже гарно вам пасувати. І як то казали, знає, у нас хоч не поле чудес, але все одно, я хочу вам подарувати. Це від мене, від нашої, від моїх земляків, від нашого, те, щоб знали, що є така людина. І будете таку красоту носити. І згадувати, що у вас є такий земляк. Тому що я в театрі на городі вас не раз буваю, ви ж самі знаєте. Так. І підтримую. Спасибі, я кажу, тобі. В чому зможемо, в тому підтримуємо. Треба ще щось намалювати? Намалюємо. Нема питань. Але я кажу лиш тільки одне. Я кажу, якби був мир в нашій державі, був мир в нашій країні, і щоб ми вже нарешті зажили спокійно. Щоб нас ніхто не турбував і давали нам вільно працювати. І, Сережа, скажи, Човновиця, звідки пішло це слово? А слово, назва села. Знаєте, назва села. Село має дуже давню історію. Ще в тисячу... Перша згадка по всіх цих історичних документах кажеться про те, що тільки 1530 року. Але в більшості кажуть, що це був Чорний ліс. І тут заснувалося таке село. Колись була велика річка. Ще мої бабуня розказують, що річку брід перейти не можна було. Така вода йшла. Хоча тут і починається. Здається, скільки ж тої води. Але яка не можна було перейти. І тут були дуже славетні майстри, які робили човни. І від цього човни, і по цих човнах спускалися аж до Новожиготова, до річки Роськи, і в Рось, і казали, так і в Чорне море пливали. Але наскільки... Так розказують, що був ще розвідний міст. Ти чув про це? Да, так, я чув про це, що це було, тут був острів, тут була ціла там фортеця, розказують дуже багато. Але про наше село, що це таку назву, та це від того, що майстри були, човни. Кажуть, що тут було ще озеро, але воно його немає зараз. Але місце лишилося від того, тому що воно поміняло русло, почало текти в другу сторону і змінилося. Тому і назва така. А історію несе дуже давню. Я дуже здивувалася, коли взяла до руки черговий номер світлиці і побачила гільце, про яке ти там розповідав. Це... Звідкіля воно в тебе? Ти що, ходив гільця ці вбирати? Ви знаєте, в нас в селі така заведена традиція. Я не знаю, напевно, то кругом таке. В дівич вечір, в суботу, або хлопчачий вечір, а там дівочий вечір, запрошують всі молодь і всі вбирати гільце. І ви знаєте, доводилося дуже часто бути, і доводилося побувати і вбирати гільце. І співати весільні пісні. І співати пісні вже разом. Звичайно, без першого того повинен хтось мати заспівувати, благословити, тому що чи наречений, чи наречена починають вбирати саму вершини. Або завершують, або починають. Це така традиція. І в наше гільце воно трошки різниця. Якщо по селах його роблять маленьке, акуратне, то нас роблять, Боже, інколи буває, що як чужий якийсь дружба, ти не сільський, то він каже, слухайте, а це я його що маю носити? Він каже, це ти будеш із ним танцювати. Ще ж візьмуть буханку хліба, та таку човновицьку, таку здорову. Що ж такі хлібеня, слухайте, кілограмів 3. О, візьмеш ти туди гельце. То брали, якщо літом, то вишня. Щоб це була молода вишня. І дуже багато стружки, кольори, щоб це воно було. А зверху дві квітки і між ними колосся житнє. О, і барвінок ще могли підв'язувати під низ, дивлячись від пори року.
А зимою, як холодно, то брали ялинку. Але ялинка то прийшла до нас пізніше, то вже почали такий вже використовувати, тому що вона зелена, естетично красиво, але спокон віку була вишня. І цю вишню, я сказав, там і в піснях співається про те, що про це гільце, і що це саме, що це вишенька. О. І мене попросили, каже, ти можеш майстер-клас зробити? Кажу, звичайно, чому б ні? А чому б ні? А що тут такого? Він каже, звідки ти це все знаєш? Тобі каже, це цікаво. Я кажу, ну а що? Кажу, це, мені здається, знають цілі всі. Тому що всі, мало, всі ходять до того на весілля, ті ходять до того. І ти, звичайно, зараз вже нема такого, як раніше, що весілля, ти вдома, ти в шалаші. Знаєте, такому розмахом, такий чоловік 200, і танцюють, грають духова музика. Вже сьогодні ми теж йдемо в ногу з прогресом, вже десь в ресторані. Десь. Але то вже не весілля. Але, да. Але ви знаєте, в селі ще хочуть, щоб виходили з хати, щоб пройшлися по селі, щоб вклонилися тим людям, тому що хто вийшов, щоб треба вклонити. Щоб мати посіяла. Щоб мати посіяла, окропила свяченою водою, а потім тільки, як то кажеться, вже випроводила. Тому сьогодні от весілля проходять в селі, і я спостерігаю, якщо вони вдома, то традиція залишається. Просити на весілля з калачом, так як просили, просили тато і мама на хліб, на сіль, приходьте до нас на весілля. І ще збереглась така традиція в традиційному сільському строї, костюмі. Дружка і молодуха просять на весілля. Просять людей, ці вінки, ці стрічки. І наскільки це красиво, естетично, гарно. І ти не думаєш, не від того. Дівчата от мені розказують, каже, слухай, як діла цю сорочку, якусь маєш настрій піднявся. А тепер до тебе таке делікатне запитання. Коли вже Сергій буде просити на хліб, на сіль, на весілля, на тегельце? Ганна Васильовна, звичайно, будемо. Прийде час, будемо. Як то кажуть, ще на нашу вулицю, прийде та неділя. Але, знаєте, сьогодні такий час, що до мене багато хто задають питання і цікавляться, чому ти ж вже стільки років, ти зайнятий постійно в роботі, постійно працюєш. Звичайно, я це знаю, тому що дійсно вік бере своє. Але і з другої сторони теж друга половинка має розуміти, що це не може бути таке, що я не можу без тебе, ти не можеш без мене, давай будемо жити разом. Ні. Ви знаєте, це повинно бути так, що нам треба разом тягнути ту нашу, як то кажеться, ношу, яка має бути, ми маємо спільної бути думки, ми маємо бути, підтримувати один одного, але, напевно, ще не зустрів таку, тому що зустрічаються. Сергій йде шукати по селі старожитності, а вона каже, куди? Вон, корові їсти дай. Ви знаєте, що дуже багато або не розуміють, а якщо, ну я скажу, що а якщо розуміють суть, чим я займаюся, є дійсно люди, які займаються. Але знаєте, до мене багато хто каже, то ти вже носом крутиш, тобі щось не подобається. Я кажу, ну ви розумієте, це повинен ти не головою думати, це серцем повинен чути. І дійсно, от коли прийде час, тоді прийде. Я кажу, я ніколи не поспішаю, і мене вчили ніколи не поспішати, тому що кажемо, поспішити людей насмішити, то я не хочу, знаєте, нікому... Ні, щось таке гарне скажи, бо дивляться ж тебе дівчата незаміжні. Ну, скажемо, хочеться, щоб це була дійсно людиною, насамперед. Щоб це не було там якихось своїх забаганок, а щоб розуміла, щоб знала взагалі, з ким вона живе, з чим ця людина займається. Щоб це, щоб... Один дух був у хаті, так? Да? Так. Да. Щоб це не може бути такого, що той, я своїм життям живу, а ти живеш своїм життям. Таке не може бути, тому що це життя. Так, шукай серед мистецтвознавців половину. Дасть Бог, з вашим, як то кажеться, устей. Ти хотів би зараз почути, що про тебе сказала Жанна Віталіївна Дмитренко? О, Жанна Віталіївна Дмитренко, звичайно. Це неперевершена жінка. І вона, як починає розказувати, в неї і вірші. Вона, як мені написала вірша на виставку мою, слухайте,
Я чуть не заплакав. Так, зараз поплачемо разом з тобою, слухаємо. Тут всі творчі особистості. Тут хоровики, тут фольклористи, тут поети, художники, майстри, мистецтвознавці. У нас дуже цікавий колектив, очолюваний заслуженим працівником культури Тетяною Омеляніною Цвігун. А Сергій Бугай – ще один такий член колективу, який уже має що виставити на виставці. Це творчість Бугая Сергія. Чудові розписи, миски. У ній його юначі мрії і роки весняні, як квітки. Це творчість майстра молодого, який вже стільки осягнув. Природній хист, талант від Бога. Та все одно я не збагну, щоб вмів і писанки писати, і малювати, і вишивати ті старовинні сорочки. Сергій Бугай один такий. У творчості, як у намисті. Подільські барви всіх століть, і помисли людські причисті, і у натхненні кожна мить. Вазони й птахи дивовижні, і образ рідного села. Мабуть, поцілував Всевишній, торкнувсь колись цього чола. Тому такий сміливий, гожий, тому і руки золоті. Оберігає Матір Божа його в роботі і в путі. Гордиться рідна човновиця і матінка на небесах. І все задумане здійсниться, і стелиться до щастя шлях, де у садочку біла хата і рожеві мальви під вікном. А що ж іще йому сказати? Хай доля пригорта крилом. Я вдячний Жанні Віталіні за такі гарні відгуки і взагалі про те, як вона вміє гарно написати, як вона вміє гарно писати. Інколи буває, я кажу, Жанна Віталіна, ви так не розкручуйте, кажу, бо це вже дуже, кажу, як лауреата. Вона двигунець, двигунець. Але вона це майстер своєї справи. Ну і на завершення нашої таких посиденьок, скажи, мрії твої на майбутнє. Що ти ще вмієш таке і хочеш зробити? Ви знаєте, я хочу дійсно зберегти це традиційне народне мистецтво, цим, що я займаюся. І я хотів би, щоб це було не тільки на обласному рівні, так як ми тут проводили, а щоб це було і на такому високому державному рівні, щоб це можна було показати не тільки у нас, це можна було показати десь за кордоном, щоб це можна було провести з людьми якісь такі певні майстер-класи, щоб люди ознайомилися. Сьогодні Європа цікавиться нашою культурою, але чомусь мало хто розуміє це, що вони цікавляться. Вони хочуть, коли вони приїжджають, вони в захваті. Вони від найпростішого, вони в захваті. Але ми не повинні мінятися і додавати щось. Ми повинні показати і те, що воно є, те, що зберегли, те, що цією простотою, цією такою елегантністю, цих майстерністю не тільки розписів, це може бути інших мистецтв, тої самої вишивки і все. Ми зацікавлюємо як туристів, так і людей, що вони захоплюються, вони починають творити, вони починають творити. Коли приїжджають якісь інші люди, наприклад, з тої самої чи Франції, вони, я показую їм, коли ми малюємо пальцями, тому що там дуже багато елементів, які робляться пальцями, вони дивляться і вони не вірять, як це можна малювати. А він питає, де пензлі? Я кажу, нема, ось пензлі, ось. І я починаю робити пальцями, і він в такому захваті дивиться, як це можна таке робити. Хто це додумався до такого? Ніхто, це люди, звичайні, прості люди, які додумалися до того. Вони не просто від того, що не було чим робити, і вони це робили. Але цим вони творили шедеври. Вони творили сьогодні, наприклад, якісь тонкі елементи. Там ми робимо котячим пензликом, це з котячої шерсті. Його не купиш ніде, тому що його треба робити самому. О, і вони, коли ти їм розкажеш це про кота, вони, боже, це ж з кота, а як ви його це робите? Вони починають цікавити. Тому в своєму подальшому майбутньому я хотів би дійсно вдосконалитися, показати це не тільки як майстер декоративного розпису, але й багато з інших планів, тому що я вже задумуюся на наступну. Я спочатку казав, що я зроблю цю одну виставку, більше не буду. Але щось мене вже підштовхує про те, що я хочу і надалі якусь виставку, але вже в якомусь іншому форматі. Якесь інше. Можливо, це щось буде, я не буду казати таке сучасне слово креативне, тому що це дуже вже там занадто. Але це щось буде традиційне,
але з ухилом про те, що подачі в сучасному мистецтві і в сучасному світі, як воно може виглядати. Дякую тобі, Сергію, за сьогоднішні посиденьки. Дай тобі, Боже, здоров'я. І те, що ти задумав, хай воно здійсниться. Дякую. Так, дякую. За удачу. Спасибі, Ганна Васильівна. Спасибі. І вам дай Бог здоров'я, що ви знімали такі передачі, тому що я завжди слідкую за вашими передачами. Інколи буває, переважно всі зустрічаються передачі, де такі творчі люди, такі талановиті люди, які їх не бачить ніхто. Їх не бачить. Якщо десь хтось бачить, вони так пролітають. А от вже коли тут вони розкриваються, мені здається, вас тут на передачі, тому що вони вже після цього вже набувають якоїсь, я б не сказав, популярності, але на них вже є спрос. Тому з вашим, як то кажуть, благословенням. Шановні краяни, сьогодні в нас на гостинах був на таких посиденьках провідний методист обласного центру народної творчості Сергій Бугай. До наступної зустрічі в ефірі. Хай вам і нам щастить. Будьмо. Будьмо.